Попри дощ, у міському парку під різнобарвними наметами діти різного віку. 7 зон за кольорами веселки. 11-річній Тетяні до душі, каже, спортивна. Виділила кучу всякого, орігамі, поділки. Ну, то есть, я везде практически побывала. Больше всего понравилось вот. Просто кидаешь мячик, и за это можно жетончики выбивать. В інших зонах також займаються рукоділлям, малюють, грають в настільні ігри, вивчають роботу 3D-принтера та засади театрального мистецтва. Показываем, как работают куклы, как создаются спектакли. То есть, ну, маленькие-маленькие азы эмоций даем. То есть, рассказываем, что такое театр и актер. Очень интересно. Впервые у нас в городе сделали такую локацию. Много всего интересного. Игрушки, аквагримы, игры. Вот здесь у нас настольные игры. Ну, просто дети в восторге. Тим часом на сцені триває концерт. Рожденний плавець співати не зможе. Ні, зможу. Я кажу все. Мистецьку акцію «Барвеленд» організували за підтримки агентства США з міжнародного розвитку та волонтерської ініціативи «Будуємо Україну разом». Ми би хотіли, щоб Луганщина перестала асоціюватися з депресивним якимось регіоном, в якому нічого не відбувається, лише якась така постіндустріальна картинка. 5 червня «Барвеленд» завітає до Сєвєродонецька на святкування Дня області. Анастасія Дашко, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.